Росія зараз провокує країни НАТО, провокує на якісь дії. Ці ж білоруські гелікоптери у Польщі, вагнерівці, які прямують до Сувалського коридору, що вони там будуть робити. До речі, заяви Лукашенка спочатку одні, що хочуть вагнерівці прогулятися до Жешува, потім він говорить про те, що пожартував. Тим не менше, речник Ради нацбезпеки Сполучених Штатів Америки пан Кірбі, він говорить про те, що Сполучені Штати не вбачають загрозу з боку найманців групи Вагнер для НАТО. Менше з тим, багато військових експертів говорять про те, що вагнерівці, тим не менше, здатні на якісь провокації. Так отут, якщо припустити, що проти країни НАТО, Польщі, Литви, буде вчинена якась провокація групою Вагнера, на це реагуватиме НАТО? Хто на це реагуватиме? Ніхто. А як так це відбуватиметься? Окремо, і чи не за це відповідальність безпосередньо? Росія та Білорусь. Це сама ситуація буде, що і з мігрантами, розумієте? Мігранти – це була атака, гібридна атака на країну НАТО. Хто прореагував? Хто? Ну, да, прислали там пару поліцейських з Франції, щоб поспостерігали. Ще там з якихось країн. І все. Польща сама вирішила цю проблему. Сама. І сама будувала паркан. За свої гроші. Все. Якщо вагнерівці з'являться десь на кордонах і спробують диверсійними групами прорватися на територію Польщі, ніхто не буде це оголошувати нападом на країну НАТО. Просто Польща силами прикордонної служби, силами поліції буде змушена ліквідувати цю загрозу. Вона не є суттєвою, зрозуміло, але вона така, яка вона є. Ви знаєте, одразу згадується минулий рік, коли падали ракети на території Польщі, коли Польща скликала Раду національної безпеки. Мова йшла про активацію 4-ї чи 5-ї статті Уставу НАТО. Але потім якось це все зійшло на нівець. НАТО не готове воювати з Росією? Чи це була перебільшена загроза? От станом на цей момент ми вже можемо про це говорити відверто? Чи ще багато знаків питання, відповіді на які ми дізнаємося, ну, не зараз так точно? Можемо. Я до цього часу переконаний, що та ракета, перша ракета, яка вбила громадян Польщі на прикордоні з Україною, вона ніякого відношення до українського ПВО не мала. Система, яка використовується в зенітних ракетах, чим вона відрізняється від тих ракет, які переробила Росія, що ці ракети вибухають в повітрі. Вони самознищуються, тобто вони не падають на землю. Це апріорі зроблено навмисно для того, щоб протиповітряна оборона не зашкодила сама собі. Тобто ракета вилітає вверх, і вона розривається і таким чином знищує той об'єкт, який вона має зачепити, не влучаючи в нього безпосередньо. Таким чином вона захоплює певну територію. В Росії переробили цю систему, і ракета не вибухає в повітрі, вона по балістичній траєкторії падає вниз і вже вибухає там. Це проігнорували, сказали, що це Україна винна, бо вона стріляла в якусь не ту сторону. Закрили цю тему і більше її не піднімали. Але була більш кричуща ситуація, коли в глибині Польщі знайшли ракету авіаційну, яка не розірвалася, яка, на щастя, була імітаційною, тобто вона там була болванкою не знаю, там, бетон був в бойовій частині чи що. І це, ну, спочатку там думали, що це польська ракета, що це от ми там колись стріляли. І коли з'ясували, що це справді російська ракета, і вона прилетіла з території Росії, можливо, пролетіла там частину України і прилетіла в Польщу, хто щось підняв питання, це не було прикордоння, це вже була далека, глибока Польща, чи ну, там десь за Кемеровською областю. Знову ніхто нічого не прочув. Сьогодні, ну, вчора гелікоптери. Знову ніхто нічого не сказав. Тому я ще раз наголошую, що оця позиція Страуса, вона дуже, дуже хибна. Ну, дивіться, позиція Страуса, ви говорите, але ж мова йде про країну НАТО.
Польща є країною НАТО. І ось те розслідування, до речі, яке почалося по першому інциденту. Ми пам'ятаємо тоді, коли перші закиди почали лунати на адресу України, військово-політичне керівництво України, зокрема пан Зеленський, неодноразово говорив про те, що «а надайте мені докази, що це українська ракета». Була створена група розслідувачів, в якій, до речі, була долучена українська сторона, і зараз ми бачимо, що це розслідування нікуди не рухається. По другому інциденту, наскільки я пам'ятаю, що був шокований сам міністр оборони Польщі, що він не знав про цей інцидент, і сили, повітряні сили оборони Польщі про це навіть не повідомили, що якась повітряна ціль пролетіла десь і впала. Ну і от знову ж таки інцидент цей із гелікоптерами. А про що це говорить? Що будучи у НАТО, країна може не мати захисту НАТО і парасольки НАТО. Ну це ж виклик певної колективній безпеці, в тому числі, якщо країна є членом НАТО. Я правильно міркую чи ні? Поправте мене. Саме так. Дивіться, ситуація, яка була з країнами Балтії. Концепція була дуже проста. На територію Балтії не заходять війська НАТО. Вони десь там в глибині розташовані, вони готуються, вони підготовлені дуже міцно. Якщо, не дай Бог, на них хтось нападає, вони збираються в кулаком і звільняють окуповану територію. Оце така концепція була, ну там, грубо кажучи, є там є нюанси, але вони отакі. Отакі. І після того, як в березні, точніше в квітні 22-го року була звільнена Київщина, і ми побачили, що відбулося в Ірпені, Бучі, Гостомелі, країни Балтії сказали, ви хочете, щоб нас на місяць окупували, зробили оце все, і потім ви нас звільните. Для чого нам таке звільнення? І тоді вже концепція почала мінятися, що вони будуть працювати на упереджений удар. Тобто, якщо там на кордонах хтось буде концентруватися, вони в упереджений удар. Я не вірю в упереджений удар НАТО. Вони не спроможні на це. В них немає просто, не знаю, не хочу зараз переходити на іншу лексику, але мужності прийти кордон і вдарити по ворогу, який концентрується для можливого наступу, в них немає. І ця концепція завжди була, що ми будемо стріляти в відповідь. Що відповідати, якщо Росія схибнеться і почне випускати не тактичні, а стратегічні ракети по наших партнерах і союзниках? Вони їх будуть збивати, потім бити по Росії? Ну, давайте. Вони дивляться на кількість ядерної зброї, яка є в Росії, вони бояться. І вони черговий раз намагаються когось там стримувати. Нема там кого стримувати, там божевільні. Вікторе Миколайовичу, тобто виходить така цікава ситуація. Країна може бути членом НАТО, не мати ядерної зброї при цьому, і вона буде не захищена від російської агресії. Тому що якщо згадати ефіри російських пропагандистів, ну абсолютно дикі речі там лунають, що якщо вони завдадуть удару по Польщі, то Польщу ніхто не захищатиме. Польща – країна НАТО. Вони будуть вести перемовини і не знаю, там грузити пальчиками, казати, ну не треба так, ну що, не могли домовитися, а давайте якось по-інакшому. Ну, напевно, так. Єдина країна, яка мені подобається своєю політикою, це, напевно, Ісландія. Вона сказала, вона зробила. Вона чітко сказала, що в нас посольство Російської Федерації, в Російській Федерації не буде. Все, і першого числа вчора закрила посольство і нема. Посольство в Російській Федерації. Нам немає про що Росії, з Росією говорити. І ця маленька країна, в якій там, не знаю, скільки, 300-400 тисяч населення, вона більш мужня. І це лягає в ту концепцію, чому я сподіваюся на все ж таки зміну психологічну з приходом Фінляндії, Швеції. Тому що все ж таки країни, які свого часу потерпали від Радянського Союзу, ну, за виключенням Угорщини. Угорщина – це взагалі окрема історія. Але і Румунія, і Словаччина, Чехія, і Польща, і країни Балтії, і Фінляндія, і навіть Швеція, яка постійно була така, незважаючи на свою нейтральність, постійно мала конфлікти з російськими, ну, з радянськими, російськими військовими у своїх водах територіальних. Оце всі країни, які, можливо, почнуть концептуально змінювати психологію НАТО. Тому що просто так відсидитися десь на Апенінах чи на Піренеях просто так не вдасться. Треба приймати рішення, треба знищувати, просто треба знищити не фізично, а фігурально цю країну,
роздробити її. І нехай вони там розбираються між собою, тому що ну, купа народів, просто ну, близько 100 народів окуповані за всі століття Російською імперією, і вони так само потребують допомоги. Про них навіть ніхто не знає, якщо про Україну тільки зараз знали. А коли починаєш розказувати, які є величезні національні, мільйонні національності є в Росії, які не мають не своєї школи, не своєї там, я про державність не говорю, не можливості розвивати свою культуру, це просто жах.